Богдан Головченко, керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії, член Національної спілки театральних діячів України. Мріє про те, щоб культурний обмін не обмежувався мовними бар'єрами і про те, щоб ініціативних людей у всіх сферах було побільше. Доброго ранку. Так, ми вітаємо разом з нашими телеглядачами та слухачами. Доброго ранку. А ми тут зібралися для того, щоб поговорити про завершення театрального сезону у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. Дійсно, чудова нагода. І хотілося б, наприклад, запитати, чи є якась обов'язкова вистава, яка має завжди бути ось у кожному сезоні? Чи якась певна кількість вистав? В принципі, за кількістю вистав ми не гонимося, але цього сезону було, наприклад, 12 прем'єр. Були і драми, цікаво, і комедії. Цікаво, 12 місяців і 12 прем'єр. Це збільшення? Ну, а сезон трохи менший. Прем'єри щомісяця. І, в принципі, не кожен театр в Україні може похизуватися чи просто дозволити собі такий об'єм роботи. Але справді було 12 прем'єр, це і драми, і мюзикли, і комедії, і оперети повернулися на нашу сцену, були і героїчні поеми. Але дійсно традиційні пункти програми, скажімо так, також були. Це новорічне шоу, новорічні казки, це ті елементи якраз нашого репертуару, які дуже полюбляють миколаївці. І вже більше 20 років вони чекають на цей час, на час новорічних свят, коли ми якраз представляємо новорічні шоу. Готуються з літа. Ну і в принципі і театр готується вже. Пішов у відпустку і вже ми готуємось до новорічного шоу. Тим паче, що їх буде більше 20, як і щороку, щоб якомога більше миколаївців змогли їх побачити. Скільки було на 2018-2019 на перехід ось цей? Скільки було новорічних вистав? 21. І другий пункт програми, такий обов'язковий, це традиційний, скажімо так, це фанфари під завісом. Це звіт театрального колективу про сезон, який минає. Ми там представляємо фрагменти з вистав всього сезону. Це звіт саме перед нашими миколаївцями, правильно? Ну і перед нашими миколаївцями, перед нашими глядачами вже ж. І там представлені якраз фрагменти з вистав і нові вокальні, хореографічні та акторські номери. А чим відзначився цей сезон, який минув? Найгучніші прем'єри, які у вас були? Що стало родзинкою? Родзинка – це кожна вистава, тому що дуже велика кількість людей працює над кожною виставою, і вистава не створюється за один місяць. Створення вистави – це 3, 4, 5, 6 місяців. Дещо створюється навіть рік, якщо це дуже масштабна робота. В принципі, кожна вистава була в цьому сезоні відзначена і глядачами, і критиками. Наприклад, та вистава, якою ми відкривалися, це вистава «Закат» за п'єсою Ісака Бабеля. Вона отримала на міжнародному театральному фестивалі «Мельпоме» на Таврії 3 нагороди. Краща вистава, краща сценографія та краща головна чоловіча роль. Це Максим. Ну ось, до речі, знаєте, що цікаво? Ось я думаю, що Денис якраз хотів про це запитати. Чи можливо є якесь дослідження, що саме на цю виставу зібралося найбільше? Ну я не можу сказати миколаївців, тому що знаю, що так само приїжджають із Херсону і з області. Так, ну насправді на багато вистав нашого театру приїжджають з інших міст. І незважаючи на те, що за 2-3 місяці придбати квитки на вистави іноді не можуть навіть миколаївці. Ми чуємо якраз і відгуки про те, що чому немає квитків. Ну, по-перше, є дуже багато поціновувачів театру. По-друге, в принципі, ми наполягаємо на тому, що театр – це штука така, яку потрібно планувати. Планувати і готуватися і внутрішньо, і зовнішньо придбати квитки заздалегідь. Театр – це не… Заздалегідь – це десь за 2 місяці, наскільки я розумію, місяці. Так, тим паче, що ми і публікуємо репертуар, і дозволяємо придбати квитки і в касі, і в інтернеті, і забронювати за телефоном, тобто питань з цим немає. Увага є до всіх вистав. Більше вже 20 років театр працює на аншлагах, і 15 років на 100% аншлагах. Але буває так, що, наприклад, ось ваші глядачі телефонують і кажуть, що хочуть подивитись саме цю виставу. А різні глядачі телефонують і запитують різні вистави. Кожному своє. Тобто одну виділити неможливо, так? Ну, тим паче, що наш директор, художній керівник, народний артист України Микола Берсен якраз так планує репертуар, щоб задовольнити і різних глядачів, різну аудиторію, і розширювати цю аудиторію і за допомогою різних жанрів, і форм, і нової драматургії. Ну ось, можливо, вам особисто сподобалась якась прем'єра найбільше?
Чесно, мені всі вистави сподобались. Я не можу сказати, що є така вистава, яка сподобалась більше чи менше. Всі вистави від оперет, які, можливо, наприклад, сьогоднішня молодь їх не бачила, тому що у нас оперети там років 7 тому були в репертуарі. Можливо, вони ще не ходили тоді в театр. Але оперети цікаві і для молоді, і для тих, хто знає цей жанр вже давно. Так само і з драмами, і з комедіями, і з мюзиклами, і з українською класикою, тому що у нас була і вистава прем'єрна якраз «Шевальє Іван Серко» про героїчного якраз. До речі, про молодь. Я знаю, що ви намагалися більше заохотити молодь до театру, і навіть у вас була вистава там тільки до 30 вхід, правильно? Так, це була така акція якраз до Дня Святого. Чи вдалося? Тому що ми знаємо, що все ж таки театр, але конкурує з кінотеатром, тому що молодь все ж таки більше ходить до кінотеатру. Театр – це трохи інше мистецтво. В принципі, все сьогодні конкурує зі всім, але театр має своїх поціновувачів, має своїх шанувальників. Стійку фанатську базу, але вона розширюється дійсно, тому що і в тому числі ті акції, які були, про які ви згадували щодо Дня Святого Валентина, так і ті вистави, які сьогодні створюють молоді режисери, вони якраз захоплюють і молоду аудиторію, насправді. Тому що ми залучаємо дуже багато режисерів, і наступного сезону також будуть запрошені режисери із Литви, і маємо надію ще з інших країн. Тільки з Литви, чи можливо ще з інших країн? Можливо, ще з інших країн, але так, зараз ведемо такий гачок. Перемовини. Тому що ми хочемо розширювати в тому числі і міжнародну діяльність і заохочувати якраз нашу аудиторію до того, щоб дивитися різні вистави, різну драматургію, різних режисерів. Так, ну, я думаю, що насправді про це в нас ще буде час поспілкуватись. Зараз все ж таки літо. Угу. Чим буде займатися жити театр? Чи все ж таки він піде на канікули? Канікули? Знаєте, як в школі, так? Ось завершився цей навчальний рік і потрібно відпочити. В театрі працюють, чесно, ну і в нашому театрі дуже ініціативні люди працюють. І, в принципі, в літній сезон актори будуть готуватися до вистав наступного сезону. Тому що вони мають матеріали на руках і можуть вже готуватися до зустрічі. Тобто репетиції будуть відбуватись майже щодня? Це буде самостійна робота, в першу чергу. І не тільки для акторів, але й для спеціалістів, тому що у нас заплановані і музичні вистави, тому потрібно пропрацювати весь цей матеріал. І до того ж, от в суботу була остання якраз вистава «Фанфари під завісу». І вже з понеділка почалася дуже така грандіозна масштабна робота, такий інклюзивний проєкт, точніше, частина великого інклюзивного проєкту. Тому що якраз наш директор-художній керівник Микола Берсон, він якраз запланував великий інфраструктурний проєкт, пов'язаний з інклюзивністю. Тобто це не тільки... Це буде вперше поставлено в українському театрі, правильно? Це не постановка. Це інфраструктурний проєкт, який пов'язаний з тим, щоб зробити доступ до театру ще більш комфортним для всіх соціальних груп людей. І для людей якраз з обмеженими можливостями. В принципі, прийом глядачів з обмеженими можливостями не був ніколи для нас проблемою. Ми знаходили для них квитки. У нас спеціально обладнані місця є для них, в тому числі для колясочників, тому з цим питань немає. Але ми вирішили ще підвищити комфорт перебування глядачів і створюємо якраз за гроші театру спеціальну вбиральню для глядачів, які приїжджають до нас на колясках. Якщо не помиляюсь, то пандус вже є у вас, правильно? Пандус є, з'їзд є, кнопка виклику і на центральному вході, і на касі є. Обладнана парковка, стоїть знак, все нормально, зараз якраз розпочалися роботи. А яка тематика буде цієї вистави? Це не вистава, це інфраструктурний проєкт, ми створюємо вбиральню для інвалідів. А щодо вистав, ви можете розказати, закинути таку от вудочку, на що очікувати миколаївцям в наступному сезоні? Миколаївці зможуть очікувати і на цікаві музичні проєкти, і на драматичні, такі як, наприклад, «Тілюлін Шпігель». Це така досить класична штука від Григорія Горіна. Дуже серйозна драматургія, але насправді дуже цікава, знакова і символічна для України сьогодні. Плюс буде класика, це Гоголь, «Одруження». Це якраз та постановка, над якою буде працювати литовський режисер. Буде проєкт, присвячений Едіт Піаф. Будуть парад Бельканто якраз навесні. Тобто буде академічний високий вокал. І буде програма «Любов завжди загадка»,
це фрагменти з оперет, мюзиклів і музичних вистав. Ми часто любимо запитувати щодо курйозів. Чи були у вас минулого сезону курйози якісь, я не знаю, можливо, там техніка відмовилась працювати, або хтось забув слова, типу такого? Ви знаєте, в нас насправді, я не пригадую такого, всі слова пам'ятаються, техніка працює. Тому таких курйозів, слава Богу, не було. Але це ж як потрібно запам'ятовувати, тому що все ж таки люди то не роботи, вони не можуть себе запрограмувати. Ну, чи це робота, тим паче у нас постійно відбуваються і тренінги з акторської майстерності. І минулого сезону, якраз який тільки що закінчився, була серія тренінгів з сценічної мови. Тобто актори постійно займаються. Це до того, що в нас щотижня двічі хор, пластика, тобто це постійна підготовка обов'язково для всіх. Так, підготовка тобто з хормейстером, цінників, з педагогом з вокалу для всіх абсолютно. Ну і наостанок, мабуть, розкажіть, коли ж стартує новий сезон і коли вже можна купувати квитки? Квитки будуть у серпні, ми обов'язково проанонсуємо це і на сайті, і в касі. Сезон на малій сцені відкривається 13 вересня. А сезон на великій сцені традиційно 1 листопада. А є вже інформація, з яких вистав буде відкриття починатися? Поки що це вирішується, але обов'язково якраз на початку серпня проанонсуємо і буде вже репертуар. Ну, і на вересень, і на жовтень. Не всі шкафи одразу відкривати, так? Абсолютно вірно. Повинна бути інтрига, це ж театр. Богдана, дякуємо вам за візит. Так, сподіваємося, що наступний сезон буде ще кращим, ніж попередній. Бажаємо вам успіхів, гучних прем'єр і повної зали. Дякую.